Це з репертуару Остапа Вересаєва «Мої гори-гори на цім світі жити». Моє горе-горе на цім світі жити. Боронь Боже смерти, буде Бог судити. Як чоловік здоровий, то всяке кохає, при лихій негоді його і рід цурає. При лихій негоді його і рід цурає. При добрій годині куми і побратими, при лихій негоді немає ні родини. А мати старая жалю умлівала, ой, діти, діти, я ж вас годувала. Ой, як тяжко, важко, а біл камінь голодати. Ой, так тяжко, важко дітей годувати. А діти на тоє, а барзніт не зважаю. І ще гірше того, отця й неньку словами вгорчаю. Ой, кого Бог любить, того і награждає. За отця, за неньку сам Христос карає. За отця, за неньку сам Христос карає. Ой, коби ж ми знали, а де буде по смерті пробувати? Ой, тоді б ми стали отця й неньку шанувати. Ой, Ісусе, Ісусе, Ісусе Назарянський, сохрани, помилуй увесь народ християнський. Ісусе, Ісусе,
весь народ православный, сохрани помилуй, весь народ православный.